Пожежники нашого району провели урок безпеки для учнів 3-4 класів Вишнівської школи номер 2. Учні познайомилися зі справжніми вогнеборцями і з задоволенням розглядали та посиділи у пожежному автомобілі, приміряли бойовий одяг рятувальників та спробували загасити пожежу. Так, сьогодні ми відвідали Вишнівську загальноосвітню школу номер 2, провели заняття з дітьми. Ми їм в доступній формі розповіли про основні правила безпеки життєдіяльності, розповіли про основи пожежно-рятувальної служби, вивчили номери екстрених служб. Я думаю, що всі отримали велику дозу позитивних емоцій. Сама головна ціль була досягнута, адже діти повинні розуміти, що від їхніх знань, умінь та навичок залежить їхнє здоров'я, життя та безпека. Такі навчання ми проводимо на постійній основі в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Діти уважно слухали все, про що розповідав начальник караулу, оглянули пожежно-технічне обладнання, поспілкувалися з вогнеборцями та задавали питання, які їх цікавили. Школярі подякували рятувальникам за цікавий урок та поділилися своїми емоціями. Фантастичні емоції, тому що я вже була в пожежній машині, в пожежному відділенні. Ну, я не знала, що до вогнегасника там так працює, що кисню хватає на 2 чоловік, що його хватає на 30 секунд, що в пожежній машині 5000 літрів води, що на случай пожежі може приїхати 30-20 машин. Це було дуже фантастично. Мені сподобалось, я такого ще не бачила. Мені найбільше сподобалось, що наші пожежники в нашому місті вони душевні, розповідають більшу частину, яку вони використовують у своєму знаряді. Зацікавило те, що машина може перевозити так багато людей, вантажності, і вона така велика вся. Що американці там, пожежники американці дають якісь прилади українцям. Oh,